Вже у липні українцям слід готувати гаманці до збільшення витрат. Нові суми ми побачимо у платіжках. Від сьогодні зростуть тарифи на водопостачання та водовідведення для населення. Відповідне рішення ухвалила Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у галузях енергетики та комунальних послуг. Підвищувати тарифи на воду будуть у два етапи – з 1 липня та 1 вересня. В середньому на 32%. Втім, вартість може суттєво відрізнятися в залежності від регіону. Ці 32% – це тонка середня температура по палаті. В деяких водоканалах тарифи піднімуться на 5-7%, а в деяких водоканалах тарифи піднімуться на 50% і навіть на 60%. Тому споживач повинен все ж таки подивитися на сайті НКРЕКП точну цифру, наскільки зростуть тарифи водоканалів. І пояснюється така різниця низкою факторів. Більшість водоканалів, які мають менше 100 тисяч абонентів, вони хронічно збиткові. Чим більше абонентів, тим тариф повинен бути нижчий. Буде залежати від того, наскільки давно цей тариф взагалі оновлювався. Якщо підприємство там кілька років його не оновлювало, це одне, а якщо воно не оновлювало його 5 чи 6 років, це, звичайно, зовсім інше. Досить серйозно зросли, скажімо, складові тарифи. Це, будемо говорити, реагенти, це електроенергія, це інші складові тарифу. Тарифи на воду не підвищуватимуть у трьох областях України, які постраждали внаслідок бойових дій. На Харківщині, Миколаївщині та Херсонщині. А от результати здорожчання електроенергії, що відбулося в червні, українці відчують скрізь. За кіловат-годину тепер платитимемо 2 гривні 64 копійки. А це приблизно на 40% більше. В середньому платіжка пересічного українця, який споживає 175 кВт на годину на місяць, а таких в Україні щонайменше 70-75%, то в середньому платіжка зросте на 250-300 гривень. Більше витрачати доведеться тепер і водіям, щоб заправити своє авто. Від сьогодні скасовується пільгове оподаткування на пальне. Замість 7% повертаються довоєнні 20% ПДВ. За підрахунками експертів, найбільше здорожчає бензин на 10-11 гривень за літр. Диспаливо додасть у вартості 6-7 гривень, а автогаз коштуватиме на 2-3 гривні більше. Але є і позитивні зміни. В липні пенсіонерів чекає планова індексація на 19,7%. Щоправда, вона стосуватиметься лише певних категорій громадян, які вийшли на пенсію за спеціальним законом – науковців, держслужбовців, працівників органів місцевого самоврядування. Ця індексація є продовженням перерахунку, що вже відбувся у березні цього року для 10 мільйонів українських пенсіонерів. І цього разу виплати зміняться приблизно для 300 тисяч пенсіонерів. Індексуються лише окремі показники призначення пенсійної виплати. Вони називаються базові показники. І майбутній розмір індексації пенсії залежить від тих страхових внесків, яка сплачувала людина, зокрема від заробітної плати, на якій працювала людина, а також від стажу роботи, від тривалості страхового стажу, а також від інших показників. У середньому пенсіонери, яких стосуватиметься перерахунок, отримують від 100 до 1000 гривень доплати. Олена Логінова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.